see you. You're welcome. Thank you. How about you? Really good to see you. Thank you so much. Ми дуже цінуємо високо те, що ви до нас завітали. Красно дякуємо за те, що до нас прийшли. І я хочу при початку подякувати вам за те, що відвідали Одесу. Я розумію, що це щоразу такий виклик і дуже важливо зрозуміти справді ви розумієте те, що діється, і в чому справжні труднощі криються, які у нас, як у нас стоять справи, залежно від того, як нас атакують щодня. Сьогодні один із найскладніших, найболісніших моментів – оцей сільськогосподарський коридор, Одеса також логістичний осередок, і, звісно, йдеться за людей, що там живуть. Дуже важливо їх оборонити. Я хотів би справді з вами поговорити про це, про те, що ми можемо зробити. Я розумію вашу охвалу підтримати наших фермерів. І я думаю, що нам треба зосередитися, якщо на безпеці цього регіону. Ми цієї частини України. Ми не можемо цьому запобігти без вашої допомоги. Самотужки. Президентові Байденові переказуйте вітання і подяку за підтримку Конгресу. І вчора я також говорив про міністра оборони Остіна. Він в Рамштайні дуже відверто, дуже так прямо висловився. Дуже важливо, особливо тепер, коли в медійному просторі з російськими технологіями пішли хвилі, як то кажуть, проти нас женуть хвилі, щоб не посилювалися Україна від допомоги, що надає США. І я дякую за ці виступи. Я мав зустріч з президентом Байденом, його командою на натівському саміті. І також дуже все було виразно висловлено. І я хочу також подякувати вам за те, що надали допомогу освітній нашій системі. Це дуже багато важить. Мені здається, що нам треба трошечки прискоритися початок шкільного року із схованками для школярів і також змогою вживати пристрої для науки онлайн, щоб учитися дітям від 1 вересня, що вже на бризку. Дякую. Security for this region. So we really can't. And brutality of all kinds. So getting ahead of that in a way. You, President Biden, if you can pass him a message, very, very strong support and network together with you and all of this experience of working together through the last winter. This time when in media, by the way, using Russia, I'm afraid, because of the beginning of September, and we have the case for always asking for more money for Ukraine to our country, beneficial for Somalis and Kenyans and Lebanese, and I've had the experience of greeting.